Чималий обсяг проблем, які обговорили на засіданні постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я та соціальної політики, стосувалися реформування медичної галузі. На порядок денний було винесено більше 30 пунктів, однак найпосутнішими є нестача коштів на медицину та неузгодженість з діяльністю та фінансуванням медичних закладів у об'єднаних територіальних громадах. Нам не вистачає коштів на медикаменти, не вистачає коштів на харчування, не вистачає коштів на придбання обладнання. І ці питання будемо розглядати. До речі, на той же транспорт є звернення директора центру, головного лікаря центру екстреної допомоги щодо проблемного питання із транспортом. Відбулись вибори у грудні. І зараз багато-багато питань виникає, які не врегульовані до того. І сьогодні певні населені пункти лишаються практично без медичної допомоги, тому що старе передали, нове не створили, і така ситуація є. Як будемо врегульовувати?